Виконавча служба покликана захищати інтереси громадян і держави. На неї покладається виконання рішень судів. Станом на 1.06 нам підлягало до виконання практично 130 тисяч виконавчих документів. Загальний показник по завершених становить 38%. Чи це добре, чи це погано, важко сказати, але я вважаю, що роботу завжди потрібно вдосконалювати. Вступивши на посаду, Майя Каневська одразу розповіла, які відтепер пріоритети переважатимуть у роботі відомства. Це забезпечення своєчасного, неупередженого і повного виконання рішень судів. На особливому контролі у нас залишаються стягнення до державного бюджету, до Пенсійного фонду України, до стягнення заборгованості по заробітній платі, також інших сум, пов'язаних з трудовими правовідносинами. Однак це не означає, що інші виконавчі документи залишаються поза увагою. Саме посилення контролю за строками виконавчих документів також буде в нас основним пріоритетом.